Це ваша співпраця і координація з Генеральною прокуратурою і Службою безпеки. Справи по Януковичу де зараз знаходяться? І по його оточенню? Генеральній прокуратурі. Я переконаний, що новий генеральний прокурор, як дуже сильна і фахова людина, зробив все для того, щоб ці справи були завершені. І я прошу Міністерство внутрішніх справ максимальне, не просто сприяння, а доведення до пуття і притягнення до відповідальності всіх, хто скоював злочини разом з режимом Віктора Януковича, в тому числі і тих, які сьогодні сховались за мандатами депутатів Верховної Ради.